Забудьте про гени, тому що секрет янголів Вікторії не в них, а в макіяжі. Сьогодні я хочу вам показати покроково, як його створити. Привіт, я Тоня, візажистка з Нью-Йорка. І сьогодні я хочу вам показати, як втілити макіяж янголів, але в життя. Для того, щоб ви могли з цим макіяжем будь-де вийти, тому що цей макіяж прикрашає будь-яку жінку. Я думаю, ви бачили, наскільки янголи різні, але макіяжі у них усіх однакові. Тож я не хочу вас більше затримувати. І поїхали! Тож, як ви можете бачити, я вже добре так підготувала за кадром шкіру. Тепер нанесу ще бальзамчик на губи. І тепер готова перейти до тону. І сьогодні я хочу замішати сяючу формулу від Маріо і ось такий більш матовий від Кевіна. Тому що у модели Вікторія зазвичай дуже-дуже така, знаєте, сяюча шкіра. Але якщо ваша шкіра така, як у мене, тобто з активною Т-зоною, і тим паче, якщо вона масна, це трошечки непрактично, а ми все ж таки адаптуємо їх макіяж для життя. Тому я буду замішувати десь 60/40 на користь Маріо. Моя задача зараз створити сяючу зсередини шкіру, але без надмірного блиску. Тому я і взяла такий підсвічуючий тон, але обов'язково думаю про те, як це буде виглядати протягом дня і в цілому, наскільки це буде носибельно. Тому що якщо ми адаптуємо будь-який макіяж для життя, то в першу чергу ми маємо пам'ятати про його стійкість і про блиск, який виокремлює наша шкіра. Однак я не прагну зробити дуже щільний тон, тому що сила цих макіяжів в тому, що ми підкреслюємо наші природні особливості, а не малюємо інше обличчя. І, значить, тональна основа має виглядати максимально натурально. І коли обличчя оформлене, я готова перейти до очей. І так, вам не почулося. Я буду переходити одразу до очей з однієї простої причини. Раптом будуть якісь осипання глітера, щось подібне, я зможу потім все це прибрати з тону. І мені це буде зробити набагато простіше, ніж коли у вас вже є консилер, корекція, пудра і так далі. Тому я беру пензлик, яким наносила тон, і залишками на цьому пензлику просто проходжусь по моїй верхній повіці, трошечки, знаєте, затоновуючи і виравнюючи її колір. І тепер за допомогою світловідбиваючої пудри від Hourglass я буду закріплювати тон. Я набираю її зовсім трошки, впрацьовую майже все в руку і самими залишками просто проходжусь по моїй повіці, аби закріпити на ній тон. І тепер за допомогою палітри від Tom Ford у відтінку Smoky Quartz, а також пухнастого пензлика від Referee, я буду будувати мою фальшиву складинку. І якщо на цьому етапі у вас виникло питання, навіщо ж я тоді нанесла тон? То тон я нанесла для того, щоб розуміти, наскільки інтенсивний макіяж очей мені робити. Більше того, якщо ви уважно подивитесь, мої плечі виглядають трошечки темнішими за тон обличчя. І це теж зроблено свідомо, тому що тон обличчя відповідає зараз кольору шиї, а коли ми будемо наносити бронзер, а його ми будемо наносити дуже багато, адже моделі Victoria's Secret зазвичай такі, дуже засмаглі, то саме бронзер він буде відповідати плечам, і це буде створювати більше гармонії і здаватись дійсно як засмага. Тому що якби я нанесла тон в тон до моїх плеч, вирівняла повністю тут все і зверху додала бронзер, це вже дивно виглядало. Тому я повертаюсь до цієї палітри, і тут в мене є такий прекрасний персиково-бежево-коричневий відтіночок, дуже такий складний, красивий. Він йде прекрасно в колір моєї шкіри, і саме ним я зараз буду створювати собі складку. Я його набрала, як завжди, впрацювала, і тепер дивлюсь на себе прямо, аби чітко бачити моє нависання, і будую собі складоньку, а також затемнюю кутик. І відтягую все це трошечки в сторону. Пензликом, яким я закріплювала тон, можу пройтись по кордонам і пом'якшити цей перехід у шкіру.
а пензликом, на якому залишились тіні, пройтись ще по нижній повіці. За необхідністю у кутик можу нашарувати, аби поглибити і більше затемнити. Але знову ж таки пам'ятайте, що все одно цей перехід має бути максимально плавним і натуральним. Сила цих макіяжів в тому, що вони підкреслюють індивідуальні особливості жінки, а не створюють нове обличчя. Це не макіяж Кім Кардаш'ян. І коли моя складочка та кутик пробудовані, я беру ось таку палітру від Mario. Тут в мене є ось такий білий і також ось такий тілесний. І я їх між собою замішую для того, щоб це не був прям білий-білий, але водночас для того, щоб це не був темний. Замішую на плотно набитому пензлику, теж його впрацьовую, знову дивлюсь на себе прямо і ось тут пропрацьовую мій внутрішній кутик. Тепер висвітлюю його. Але висвітлюю його десь до райдушки, мабуть, і ось ця центральна частина, де в мене знаходиться усе моє око, при прямо дивлячихся очах, вона в мене залишається без кольору. І тепер в ось цей незаповнений простір на серединці моєї повіки я хочу нанести ось такі тіні в стійку від Bobbi Brown у відтінку Moonstone. Ці тіні допоможуть поглибити сяйво сухих тіней, яких я нанесу поверх них. Це такий дуже вологий ефект. Вони такі, я б сказала, більше до спарклових. Бачите? Це не сатінові тіні, а саме з такими окремими сяючими частками. Мені інколи здається, що Бобі при створенні цих тіней надихалась тією самою однушкою, на честь якої вони й були названі. Зверніть увагу, я цими тінями доходжу майже до самої брівки, щоб блік був таким більш вологим і інтенсивним. Тепер, коли каркас створено, я хочу взяти каял від Ламель, коричневий. Взагалі, янголів зазвичай фарбують саме чорними олівцями і, як мені здається, саме олівцями. Проте їх фарбують все ж таки на сцену, де треба бути більш яскраво нафарбованим. Ми ж цей макіяж адаптуємо до життя. І знаєте, в житті на більшості людей, незалежно від ступені контрастності, коричневий олівець виглядає більш органічно. Тому я беру ось цей олівець від Ламель 402, добре його наточила. Він такий коричневий, але дуже насичений, це не світлий коричневий, тому навіть темненьким дівчаткам буде добре. І ним заповнюю мою міжвіку. Пам'ятайте, що каял дуже швидко застигає, тому ним треба працювати швидко. Після чого беру ватну паличку, протираю все отут у кутику у мене і пропрацьовую сам кутик усередині. І прям я правила декілька разів, підсох, повторили для того, щоб тут була максимальна стійкість, тому що тут в нас саме сльоза і виокремлюється, і каял звідти може зникати. Після чого я знову дивлюсь на себе прямо, з розслабленими очима, не піднімаю, не опускаю, от просто як лежить моя повіка, я маю бачити її нависання. І вивожу головне наточеним. Олівчиком собі хвостик. Хвостик не має йти сильно в діагональ, не має йти сильно в вертикаль. Стрілка має бути класичною, тобто продовжувати ваш природній розріз очей. І ще важливий момент, вона не має бути занадто довгою. Це такий більше, знаєте, натяк на стрілку, ніж стрілка. Взагалі в мене на сторінці є декілька туторіалів. Там я показувала і як довгі малювати, і як більш короткі малювати. І був макіяж Ніни Парк з його адаптацією. У вас ось тут буде посилання. І там я прям детально розповідала, як побудувати таку не стрілку, а натяк на неї, щоб це виглядало природньо, але прикрашало вас. Тому я тут не буду сильно зупинятися. Якщо хочете прям навчитися, прошу, переходьте, дивіться. Беру скошений пензлик і доки каял не застиг, трошечки, знаєте, підтягую хвостик, аби він був зовсім тонесеньким. І коли я направлення підтягнула, то від самого хвостика до ока я вже малюю хвостик моєї стрілки. І так само одразу його трошечки підтягую пензликом, тому що стрілки в них такі
трошечки підтушовані. Те саме повторюю вздовж війного ряду, десь до зіниці, і теж підтушую. Коли каркас стрілочки готовий, я беру маленький такий пензлик-бочонок, на нього набираю ось такий коричневий, і ним пройдусь по самій стрілочці, продублювавши її і трошечки відтушувавши угору. Просто подивіться, скільки осипань під ось цим оком, яке я малювала на камеру, і скільки під ось цим, яке було без камери. Якщо вам інколи здається, що мої макіяжі бруднуваті, то це тому, що я малюю так, аби вам було видно краще, а сама вже якось перебиваюсь навіть з моїм не дуже хорошим зором, тому що дівчат я фарбую завжди виключно в окулярах. І, як мені здається, заслуговує на ваш лайк. Тому поставте лайк, а ми переходимо далі і будемо створювати ще більш вологий ефект на очах. Для початку на той самий пензлик, яким я пропрацьовувала, висвітлювала мій кутик, я хочу набрати ось цей білий хайлайтер від Dior. І ним так само ще додатково тут пройтися і підсвітити ще більше мій внутрішній кутик. І тепер я вагаюсь між цими двома спарклами. В мене тут хайлайтер від Fenty і також однушка від Bobbi у відтінку Moonstone. Я, мабуть, все ж таки зупинюсь на Fenty, тож я набираю цей хайлайтер прямо на пальчик і дублюю ним у всю мою першу частину ока. І, до речі, те, що в мене тут була кремова Bobbi, воно трошечки навіть пом'якшило перехід. Тут блискітки на стиці такі і золоті, і сріблясті, і це виглядає прям цікавенько. Ну і далі я переходжу до кьорлеру. Ним підбираюсь максимально близько до коріння. 2-3 рази затискаю, відступаю на міліметр і повторюю. Далі беру туш від Tom Ford і, так знаєте, доволі інтенсивно профарбовую мої верхні вії. А от нижніх я вже ледь-ледь торкаюсь, просто, знаєте, показую, що вони в мене там є. Я часто про це кажу, що якщо ви не хочете фарбувати нижні вії, хоча б просто покажіть людям, що вони існують. Просто профарбуйте їх коріння. Так пропорції ока зберігаються, але акцент, як бачите, залишається на верхніх віях. І далі я візьму ось такі війки з максимально природнім вигином. Мої вії десь 10, тому я звідси беру 10 і 9. Моя задача, знаєте, не витягнути око, а просто додати йому пухнастості. Тому ось такі вії, які з максимально природнім вигином і об'ємом, не дуже густі, вони дадуть саме той ефект, який мені потрібен. Останній пучок, який я клею у кутик зовнішній, я клею десь на вій 5 вище за мої природні і трошечки під кутом. Тобто в мене низ війки не ось так іде, а лягає на стрілку. Клею я її, грубо кажучи, ось так. Бачите, да, як я війку поставила? Тепер просто її ось так трошки притискаю. Це допомагає мені не завалити моє око. І ну і далі я десь ось цей проміжок клею 10 і від зіниці буквально 1-2 пучка 9. І коли макіяж очей повністю завершено, беру пухнастий пензлик, прибираю усі осипання, які в мене є. Там могла туш у вас посипатись, могли блискітки. І от якщо посипались темні тіні, як у мене тут, то беру пензлик, яким наносила тон, і отак трошечки притоптую. Головне, не тяніть. Бо якщо ви тянете, можете грязюку зробити. А так я просто трошечки притоптала цей колір. Ну і далі, якщо ви думали, що ми нарешті приберемо зону під очима і зробимо консилер, то ні. Ми переходимо до бронзування, будемо зараз об'єднувати мою засмагу і моделі такі прям, знаєте, ну дуже засмаглі. Я зараз буду наносити зі стіку, але вам би я рекомендувала наносити на руку і з руки переносити на обличчя.
Тому що коли ви наносите зі стіку, якщо ви занадто довго працюєте, то продукт, наприклад, може схопитися і ви не встигнете його розтушувати. Або він може бути ультрапігментований і вам не вдасться його знову ж таки розтушувати, або легше поставити якусь пляму. Тому я завжди рекомендую нанести на руку або на палітру і звідси вже такими втоптуючими рухами рівномірно набирати на пензлик і переносити на обличчя. Не робіть так, як блогери. Я ж зараз нанесу одразу зі стіка для того, щоб просто показати вам усі ділянки. Звичайно, це в нас вилиці, і вилиця має у вас бути не ось тут, де у вас кістка, де ми наносимо скульптор, а буквально трошечки вище, тому що засмага в нас не падає в кістку, вона знаходиться над кісткою. Логічно, правда? Тут прям можна його не шкодувати, тут не потрібно ярке бронзування. Також це ось тут по лінії щелепи. Це, по-перше, допоможе вам трошечки змоделювати, і ця частина обличчя у вас буде такою більш підтягнутою. По-друге, обличчя не буде виглядати обрізаним, тому що часто у дівчат бачу таку помилку, що вони ось тут собі настільки багато бронзеру наносять, а ось тут не наносять взагалі нічого. І це виглядає дивно. Це справді виглядає дивно. Тому не забувайте про цю частину теж. Далі, звичайно, це лінія росту волосся, куди нас потрапляє сонечко завжди. І я собі також ще додаю завжди ось тут. І ніс ми не контуруємо в звичайному для нас сенсі, тому що якщо ми говоримо про макіяжі янголів, то вони завжди про підкреслення якоїсь своєї природньої краси. І ми не можемо залишити ніс зовсім без нічого, тому ось тут на кінчик носа і ось тут трошечки на переносицю. Все. Це допоможе додати, на виступаючих ділянках засмаги і об'єднає макіяж. Ось це основні зони корекції. І коли будете наносити бронзер, пам'ятайте, що краще нанести мало і нашарувати, ніж нанести одразу багато. Особливо, якщо ви не дуже вільно себе почуваєте в макіяжі, для вас це може бути критично. Подивіться одразу на скільки раз і заграло з шиєю. От тепер це виглядає максимально природно, це те, про що я вам говорила. І якщо ви думали, що ось нарешті буде консилер, то все ще ні. Я беру кремові рум'яна і буду наносити їх, і лише потім консилер, тому що консилером ми будемо остаточно підчищати і робити макіяж чистим. Підчищати, робити чистим. Ви розумієте, про що я? Для того, щоб макіяж не виглядав брудним і повільно входив в шкіру. І буквально десь рік назад, мені здається, завірусився звук у тіктоці з першим візажистом янголів, яка і вигадала їм цей макіяж, яка розповідала про те, що вона використовувала саме червоні рум'яна, тому що при розташовці вони дають максимально природній рум'янець. У мене нема таких рум'ян, я купувала одні такі рум'яна, вони були жахливі. Можете ось тут подивитися найгіршу косметику, яку я спробувала за минулий рік, і тому я їх позбулась. Але в мене є ось такі рум'яна, вони в нас ягідні, і я сподіваюся, що ось цими рум'янами ми з вами зможемо трошечки теж вийти в цю максимальну гармонію. І ось ці рум'яна, вже на відміну від бронзера, навіть я буду наносити на руку, тому що в них дуже велика пігментація, і мені з ними прям буває, складнувато самій, їх дуже складно потім вивести в якийсь адекватний колір, тому що колір дуже інтенсивний і дуже пігментований. Тому я взяла чистий пензлик і ось так прям рівномірно на пензлик набираю ці рум'яна. І далі я їх буду наносити не так, як зараз модно в ліфтинг-техніці, а так, як наносили самим першим янголом, точніше, як наносили янголом з самого початку, тому що на останньому показі їх вже збирала Петмаград з її командою, і там вже рум'яна теж були ось такі. А от якщо подивитися на перші їх зображення, то рум'яна були ось тут, в зоні яблучок, тобто в класичній версії, як ми завжди наносили рум'яна. І мені здається, що ось такий спосіб набагато більше
молодиць, якщо можна так сказати, ніж ліфтінг на дівчатах, які ще не мають серйозних вікових змін. Тому що ось такий рум'янець – це такий, знаєте, трошечки бейбі-рум'янець. А коли ми вже малюємо ліфтинг, то це вже для більш вікових дівчат. Тому я нанесу так, як наносили янголяткам раніше, ось сюди. І подивіться, як вже природньо і красиво це виглядає. Також я залишки додам трошечки ось тут. І взагалі самими залишками ось тут на спинку носа. І тепер чистим пензликом підтушовую. Мені здається, що таке нанесення мене освіжає більше банально в силу мого віку. Але напишіть в коментарях, як здається вам. Мені буде теж цікаво почитати. Ну, а ми тим часом переходимо нарешті до консилеру. Наношу його в першу чергу ось тут у кутики, тому що ось тут в мене основне перекриття, і звідси його буду тягнути. Також трошечки додам на чоло, аби висвітлити цю ділянку, і ось тут у носогубні мої заломи. І тепер даю буквально 30 секунд, аби консилер схопився. Після чого відтягую його і отак, реально от як ластиком просто, проходжусь і заодно і тушовку трошечки знизу на оці підчищаю, і тут ось так можу трошечки пройтись, аби все це м'яко, дуже так природньо входило у шкіру. Я хочу запудритись ось такою пудрою від Givenchy, це перевипущена версія, вона така, знаєте, трошечки підсвічуюча, але все ще матує, тому я думаю, що це буде ідеальний варіант для нас зараз. Я рівномірно її набираю на пензлик і проходжусь по всьому обличчю, окрім зони під очима. Ну і тепер я нарешті готова переходити до брів. Починаю я з ватної палички, на яку хочу зібрати усі залишки тону в мене у бровах. Після чого щіточкою для брів їх розчісую і вкладаю по моїй природній формі. Хоча в мене, як бачите, не пухнастики, але наскільки це можливо, ми зараз будемо працювати саме з тим, що в мене є від природи. Я беру олівчик саме для волоскової техніки і ним починаю додавати волосечко, імітувати густоту та, мабуть, якусь форму навіть. Ну і пам'ятайте, що початок брови має бути таким максимально невагомим. Ніяких гострих та чітких ліній. Ну і коли форма готова, я хочу їх закріпити. Буду закріпляти стійким, дуже стійким гелем для брів, але не зализувати. Просто от вкладаю ту форму, яка в мене є, яку я просто вклала. І хочу тепер, щоб вона так і трималась. І я зараз дивлюсь на себе, мені здається, що можна ще трошечки закріпити все це сухими текстурами, тому що пудра трошки прибрала, колір, і ніби як хочеться його трошечки додати. Тому я беру великий пензлик, такий від Hourglass, це перший номер, замішую ось так пудру з бронзером, для того, щоб бронзер не був занадто інтенсивним. І прямо ось так проходжусь по усім ділянкам, де в мене був мій рідкий бронзер. І тепер на пензлик поменше хочу набрати рум'яна теж. Трошечки закріпити ці рум'яна на яблучках, що в мене вже були. Далі я повертаюсь до хайлайтера Dior, який наносила у кутик. Браю на такий факелообразний пензлик. І ледь-ледь торкаючись, додаю ось тут, над брівкою. І так само ось тут, вже інтенсивніше під брівкою, тому що в них завжди тут є хайлайтер і дуже багато хайлайтеру. І в цілому всі ділянки, на які падає штучне світло, ви зараз чітко можете бачити, коли я сижу під софтбоксом, куди саме воно потрапляє. На всі ці ділянки я наношу хайлайтер. І тепер беру ось такий хайлайтер в стійку від Chanel. І він мені прям зробить таке, знаєте, сяйво зсередини. Я набираю його ось так на пальчик і ледь-ледь торкаючись, дублюю на вилиці ним сухий хайлайтер. Бачите, наскільки він одразу поглиблює це сяйво. І тепер беру блюрячу пудру від Charlotte.
Набираю її на пензлик, проходжусь в зоні під очима, а також в носогубних заломах. Це ще додатково блюрить всю мою корекцію вже суху, подивіться, да? Але і вирівнює взагалом усі такі ділянки, які треба вирівняти на моєму обличчі. Мені здається, що, мабуть, варто зупинитись все ж таки на Rare Beauty. Я промальовую ним контур, але не дуже інтенсивно, просто, знаєте, як поглиблюю власні губи і де мені треба трошечки додаю їм об'єму. І аби заповнити серединку, я теж підготувала декілька варіантів. Вони обов'язково мають бути сяючими, тому в мене тут Guerlain є, також Fenty. Fenty, мабуть, занадто темна буде сюди. Також Armani, ось ця точно буде темна. Та інша Armani. От, мабуть, між Guerlain і Armani я зупинюсь все ж таки на Armani. Guerlain буде трошечки вибілювати, а в мене все ж таки очі з сірим акцентом, а мені б хотілося вуста трошечки більш теплі, тому я зупиняюсь на Armani у 503 номері. Тож, ось такий макіяж у стилі янголів Victoria's Secret у мене вийшов. Обов'язково напишіть, як вам, чи є у вас вайби шоу, тому що в мене однозначно є, і я прошу вибачення за мою зону декольте, її треба було б сюди оформити, але як бачите, в мене тут є певні почервоніння, я отримала хімічний опік від одного з продуктів від Fenty. Ось тут мій телеграм, я в ньому показувала, розповідала, що саме сталося, тому я не ризикую тут нічого наносити, і також ризикнула ось тут нанести, тому що він тут є, тому сорі. Я так трошечки сьогодні не для кадру, але я сподіваюся, ви мені це вибачите. Тож, якщо повертатися до цього макіяжу, то насправді нема ніякої магії. Головне пам'ятати про те, що все, що ви робите, має бути по вашій анатомії і не треба створювати нового обличчя. Також треба пам'ятати, що це макіяжі, в яких багато блиску, багато бронзеру, багато рум'янцю, і в цілому, бачите, тут майже нема нічого матового. У нас підсвічуючий тон, у нас дуже активний хайлайтер на всіх виступаючих ділянках, у нас соковиті губи, у нас яскраві сяючі очі, і от саме все це і створює такий ефект жінки свята, відпочившої жінки, такої, ніби вона тільки з відпустки, вся така засмагла, відпочивша і з певним, знаєте, таким вогником у очах. Ну і я сподіваюся, що після цього відео ви теж зможете створити для себе такий образ, тому що він насправді універсальний. Ну а я дякую вам, що ви додивились до кінця. Побачимось в наступних відео. І па-па!